виходять, виходять. Бачимо перед собою сотню. Найбільш хвилюючий момент – це все вперше, це зовсім інший рівень, інший масштаб. На такій сцені ми ще не виступали. Дует! Ой, які вони класні! Які гарні! Цибульська, це що ти? Я тут! А там якась красива дівчинка. Всім доброго дня. Ми – музичний дует, який має солодку назву «Десерт». Знайомтесь, Оленка. Та Олексій. Ми познайомилися з нею в невеличкому ресторані у нас в місті. Той вечір мені дуже сильно запам'ятався. Мій колега зателефонував поїхати на заміну. Стоїть таке дівчатко, невеличке. Така музична енергія просто випромінювалася. Вона як відкрила ротик, вона показала. Він завжди я мене нахвалює. Я просто був в шоці. Відразу подумав, я дуже хочу з нею працювати. Знову. І з тих пір, більше як 8 років, ми вже разом. Перш ніж розпочати, нам хотілося подякувати деяким людям, які тут знаходяться, пан Віктор Павлік, за можливість заробляти гроші. А що ви робите у Віктора Павліка? Ви у нього прибираєте, що ви робите у нього? Одного разу я порпав по інтернеті і знайшов дуже класну колумейку у виконанні Віктора. А оскільки мінусового запису в інтернеті якісного не було для загального скачування, я напряму йому написав. Він мені дозволив, правда, не зразу. Він написав, я подивлюся, увечері скину. Я собі подумав, ну, багато хто так говорить. Дійсно, прийшов вечір, пан Віктор Павлік скинув мені мінусовку, мені дуже приємно. Дякую. А ви сім'я, муж і жена? Ні, ми хороші друзі та колеги. Цибульська теж дружила, а потім заміж вийшла. Діма, ти взяла фату? Я взяв фату, да, у мене є з собою. Держи її. У нас, на жаль, так не вийде, тому що у кожного є сім'я, вдома чекають діти та чоловік і дружина. Молодці, ребята. Але ж все одно, дійсно, дует без родзинки, розумієш, чоловік-жінка, вони повинні це нам дати. Духовне трошечки, притягувати один одного. Треба, щоб була або пристрасть, або жарт. Так давно завис у моїм серці, ти так давно залік на глибині, тобі скажу, нікого більш не треба, і тільки ти потрібен там мені. Ти так давно всі двері зачинила, що думав я, промокну під дощем. А ти така солодка моя мила, у мене в серці знов приємний шем. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки я приїду, пиши, я чекаю цьом. Пиши, я чекаю, цьо маю. Напевно, ти вином поїла вночі, мастила мед на руки і вуста. Прислала мейл, що все забути хочеш, тікала геть крізь роки і міста. Напевно, ти шукала мене на карті, кипятку давай! І знов неспокій поштою прийшов. Ці два рядки життя цілого варті, бо ти ніколи
сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки я приїду, пиши, я чекаю цьом. Пиши, я чекаю, цьом маю. Першим учасникам вже дуже кортить дізнатися, скільки балів ви отримали від нашої зіркової сотні. Отже, увага на екран! Скільки? 49. Ого. Трохи менше, ніж половина. Я хотів би, до речі, нагадати нашій сотні, що потрібно не тільки вставати і підспівати, але й натискати на кнопку. Я думаю, що пісня просто не сподобалась. Пісня не сподобалась. Зараз ми запитаємо в оригінала. Оля Цибульська, привіт. Кицька моя! Я знаю, скільки кипятку в западенських дівчатах. Де він був на сцені? Я так чекала, що від тебе піде цей кипяток. Той хлопець мав би згоріти біля тебе на сцені, розумієш? Може, кипяток був у нього? Може, кипяток. Я розумію історію про сім'ю і про дітей, але сцена – це для музики і для сексу. Ти мусиш вийти і забути все, що за тобою. А люди в залі мусять відчувати це. Я вас дуже цьомаю. Дякуємо. Ви знаєте, мені дуже сподобались ребята. Вони не видали там щось таке, але вони це так смачненько зробили. І мені здається, для того, щоб бути сексуальним, не обов'язково трясти попою і показувати цицьки. Це можна зробити й голосом. А що для вас смачненьке? Що значить смачненьке? Поясніть. Мені дуже сподобався тембр дівчинки. Дуже. Їй не треба дуже старатися. Вона своїм голосом вже видає все. Тобто їм краще тоді звучати на радіо, але не виступати на сцені, тому що вони не додають цього. Нічого страшного, вони хвилюються сьогодні, вони перші. От, я думаю, що якщо б другий раз їм дали можливість, вони б вже були більш сміливіші. Дякуємо. Валерій Меладзе проголосував за ваш дует. Чи це було авансом? Ну, може бути, тому що я взагалі консервативно ко всьому відношусь. Ну, ні, не настільки, не на 100% консервативно, але мені дуже подобалось то, що ребята, все-таки це пара. У них немножко так все, вот в хорошем смысле консервативно. Только что я был там на сцене, и ужасно неудобно петь вверх. А ты стоишь такой маленький, и на тебя все сверху смотрят, и ты так стоишь. В общем, я понимаю ребят за смелость, за то, что они первые, и в конце концов у всех есть шансы. И у вас тоже эти шансы должны быть. Дякуємо. Наталя Могилевська. Ти не проголосувала за них. Чому? Друзі мої, ви, по-перше, я теж хочу подякувати вам за виступ, те, що ви були першими. Ви створили неймовірно приємну атмосферу. Я розумію, що головне, чого сьогодні не вистачало, це вашого контакту. Дуже важливо, щоб було ось це, цьом, я тебе бачу, так, тобі. І ось цей контакт, спілкування, за чим ми спостерігаємо, як глядачі, це головне для дуету. Ми дякуємо і, незважаючи на те, що сьогодні за вас проголосувало менш, ніж половина нашої сотні, ви, тим не менше, лідери. Тому ми попросимо вас займати місце в трійці лідерів. Дякуємо! Хотілося більше. Жаль, натиснули кнопку, лише 49. А ми прощаємося з дуетом «Десерт». Дякую! Іно дуже багато хто впізнав. Зразу було видно, що більшість цих квадратиків заповнені оранжевим кольором. Я вже готувала, якщо чесно, вже думаю, це потрібно готувати таке прощальне слово ще до середини пісні. Звісно, це трішечки сумно те, що ми вибули зарано, але знову ж таки, що нас не вбиває, то робить нас сильнішим. Це досвід, це дійсно дуже класно.